Здоров'я криворізців у пріоритеті. Місто продовжує втілювати важливі медичні проєкти, розпочаті ще до війни. Для цього, як і раніше, залучають кошти бюджетів усіх рівнів та навіть закордонні гранти. Один з таких проєктів – модернізація кардіологічного відділення другої міської лікарні, що проходитиме у співпраці із Українським фондом соціальних інвестицій. З Кривим Рогом ми працюємо давно. Ми тут проводили реконструкцію житла для внутрішньопереміщених осіб, також ремонт. Реконструкції, капітальний ремонт лікарень, амбулаторій. І от сьогодні зустрілись на наступному об'єкті, який за кошти уряду Німеччини плануємо провести реконструкцію. Це кардіологічне відділення. Ремонтні роботи мають розпочатися у квітні. За планом, у відділенні повністю замінять інженерні комунікації, системи опалення, кондиціонування та вентиляції, електричні мережі. Встановлять нові двері, енергозберігаюче LED-освітлення, змонтують систему подачі кисню, обладнають палати та санвузли для маломобільних груп тощо. Зробити усе це планують до кінця року. У цьому проєкті планується реконструкція близько 800 квадратних метрів площі, завдяки чому відділення отримає близько 50 койко-місць. У проєкті передбачений новий киснепровод, який проведуть безпосередньо до кожного пацієнта. Також реконструкція передбачає встановлення системи диспетчеризації, що зв'язуватиме пацієнтів із медперсоналом за допомогою комп'ютерної системи. У цьому відділенні проходитимуть лікування пацієнти із інфарктом міокарда. До речі, саме у цій лікарні багато років поспіль втілюється міська програма «Стоп інфаркт», яка врятувала далеко не одне людське життя. Розпочинаємо капітальний ремонт нашої другої лікарні, кардіологічного відділення, котре виконує дуже важливу програму вже багато років «Стоп інфаркт». І багато тисяч наших мешканців вже отримали цю послугу. І я впевнений, що по закінченню цієї роботи наше кардіологічне відділення буде працювати ще краще. Загалом за 5 років співпраці міста, Українського фонду соціальних інвестицій та ГО «Егіда-центр» у Кривому Розі підремонтували амбулаторії у Довгицівському та Інгулецькому районах. Попереду ще два проєкти. Окрім кардіологічного відділення, капітально відремонтують клініко-діагностичну лабораторію інфекційної лікарні. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.